Майбутнє буде яскравим та барвистим, і постійне світло Godox точно допоможе це передати. Але не поспішай вмикати всі лампи одразу, контроль над освітленням тут ключовий. Тож почнемо з простої схеми – лише одне світло. Поки налаштовую перше світло, покажу два способи створення футуристичних ефектів. Але спершу кілька слів про самі світильники. Сьогодні я використовую Godox Lightmons LA300R та LA150R. Буква R тут головна – це RGB, тобто кольорове світло. Звісно, він може світити і звичайним білим. Але для футуристичного сету мені потрібен колір. Тож переходжу в режим HSI для повного контролю. Виставляю відтінок 280, а насиченість 75. Це моя базова експозиція і колірна схема для всієї установки. Рожеве світло від LA300R падає на Дашу. LA150R я використовую для іншого кольору. Лише по краю, щоб відділити її від заднього фону. Тут колір має відтінок 210 і туш насиченість 75. Розміщую світло на рівні очей. Трохи повертаю, щоб підсвітити бік обличчя і трохи фон. Думаю, потрібно зробити пару фоток. Даша, ти готова? Давай! Інтенсивність світла завжди залежить від налаштувань камери. У мене LA300R працює на 100%, а LA150R лише на 3%, бо у комплекті є дуже ефективний рефлектор. Тепер додаю Godox BP-SE. Це проекційна насадка з об'єктивом 65 мм. Замість стандартного відбивача на LA150R ставлю її. І це відкриває море можливостей. Можна використовувати гобо та проєктувати різні форми. Але сьогодні наше майбутнє – це коло. Основне світло залишаю без змін. Позаду LA150R, що створює чітке коло на стіні. Якщо зробити знімок, отримуємо те ж саме рожеве світло на Даші та синій фон. Схема кольорів крута, але я хочу трошечки погратися. Тож міняю кольори місцями. Можна вручну і через додаток Godox. Тепер синє світло на Даші, а рожеве на фоні. І одразу інша атмосфера. Яскравість кола позаду дуже важлива. Якщо занизьке, колір зникає. Якщо надто сильне, виходить занадто насиченим. Який варіант вибрати, вирішувати вам. Раджу просто експериментувати. Даш, ти готова? Щоб отримати максимум насиченості кольорів від Lightmons, я вимкнула усе освітлення в кімнаті. LA300R залишається на 100% потужності з тим же софтбоксом, а LA150R з проекційною насадкою на 25% для потрібного кольору та вигляду. І пам'ятайте, вибір кольору та експозиції так само важливий, як і техніка. Лінійка Lightmons від Godox з RGB можливостями дає простір для експериментів. До речі, а який колір ви б обрали для своїх футуристичних портретів?